Президент України Володимир Зеленський підписав указ про встановлення 16 лютого Дня Єдності Українського народу. Великий народе великої країни. Нас лякають великою війною і вкотре призначають дату воєнного вторгнення. Це вже не перший раз. Але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. Любіть Україну. Ми спокійні, ми сильні, ми разом. Великі народи великої країни. Відповідно до указу, цього дня було піднято державні прапори України на будинках та спорудах у всіх населених пунктах країни. Відбулись телемарафони, онлайн-брифінги, за кордоном іміджеві заходи провели не тільки у столицях, все було спрямовано на популяризацію України. Вранці 16 лютого, в День єдності у Славутичі на Центральній площі, зібралась біля сотні славутичан. Звучала патріотична музика, вірші. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка. А о 10:00 підйом прапора та виконання державного гімну України. Також над Чорнобильською АЕС і над Прип'яттю в цей день були підняті прапори нашої держави.